Первый раз. У пацанов нервная система. Я уже второй раз здесь и не нервничаю нормально. Потому тебя и позвали, что знали, что с тобой будет порядок. Все знаю, да? Так. Доброго дня! В ефірі телеканалу «Відкритий працює прес-центр». З вами у студії Анна Кравчук. Дзюдоїсти Дніпропетровщини відновлюють змагання після карантинної паузи. Як готуються спортсмени, нам сьогодні розкажуть наші гості. Я рада вітати у студії Григорій Король, директор Федерації дзюдо Дніпропетровській області, Руслана Булавіна, майстерка спорту з дзюдо, чемпіонка України, та Данило Хлопецький, майстер спорту з дзюдо, чемпіон України. Я вас ще раз вітаю в нашій студії. От ми вже спілкувалися з вами, що змагання на носі, вже лічені дні до них залишилися. Відновлюються змагання, які очікуються, які очікування після такої довгої карантинної паузи? Безумовно, пауза дещо затягнулася. І тим паче всі спортсмени, незважаючи на пандемію, мабуть, вже зо два місяці тренувалися, і тому якраз перейшов по графіку змагання чемпіонату області, і я думаю, що в цю суботу всі вони покажуть всю свою майстерність. Які у вас очікування як у спортсменів? Ви тренувалися вдома, чи були тренування під час карантину, які ви відвідували? Як цей проходив момент? Ну, было очень тяжело во время карантина, потому что очень долго закрыли. Первый месяц еще нормально держались, как говорится, а уже вторые месяца уже, которые пошли, уже очень тяжело было. Без тренировок, без зала. Просто, ну, как говорится, очень тяжело было. Сейчас, как бы, ну, соревнования очень хорошо, как бы для меня это первый старт получается после карантина. Надеюсь, что будет все хорошо, хорошо все будет, и думаю, что первое место займу. Бажаємо успіхів, звісно. Спасибо. На мене как-то карантин особо не повлияв. Эти соревнования для меня как предстартовые перед Украиной. Поэтому я спокойно к ним отношусь. Не переживаю, уверен в себе. Тренировался сам. Ну, на время карантина. А як проходили тренування у домашніх умовах? Все одно ж потрібен зал, там, тренери, щоб слідкували, якісь умови. Як от це вдома? Наскільки це було зручно? Незручно. Ну, не так удобно, як в залі, але, тим не менше, я знаю, зачем я це делаю. У мене є утром прогулка з собакою. Собака у мене Джек Рассел. Очень активна порода, хто знає. Поэтому подъем у меня ранний, и как бы прогулка у нас начиналась довольно-таки рано, с пробежки. Тренировался, сам выходил на турниках, занимался там, сжимался, приседал. Якщо є велике бажання, то, в принципі, можна у будь-яких умовах тренування проводити. Ну, а взагалі, от коли повернулися до залу, відчувалася якась була складність або навпаки полегшення, що нарешті повернулися до залу? Ну, дуже було... Чи розслабилися вже за час таких канікул? Ні, не було такого. Дуже було щасливо, що я повернулася в зал. Такі емоції були, що наконець кімоно вже діяло, вже почав повноцінно тренуватися, вже якось соскучились вже. І по всім цим, як говориться, броскам, щоб бросати, вже боротися так хотілося, вже не хотілося цих турніків, вже хотілося кімоно вже одіти, вже боротися, вже там... Ну, как говорится, с ребятами общаться, а то этого же всего не было. Дома, и все, все закрыты, только телефонное общение и все. Подготовка, она же є загальна и специальна. Загальну подготовку можно выполнять и, ну, с деякими поправками дома. А специальну подготовку, коли потрібен спарринг, коли потрібен, ну, татамі, спеціальна одежа, то її, безумовно, замінити нічим не потрібно. І є ще таке поняття, як спортивна форма. Це не в смислі одежі, а в смислі твого відчуття внутрішнього. І, безумовно, спортивну форму можна набрати тільки в настоящій роботі.
те, що зараз триває інтенсивна підготовка спортсменів, це зрозуміло. А як ви, організатори, готуєтесь до чемпіонату області? Федерація дзюдо Дніпровської області розробила доповнення до регламенту проведення чемпіонату Дніпровської області. В цьому доповненні ми урахували ті протиепідеміологічні заходи, які зараз є в Україні. Тобто вони заключаються в чому? Ми розділили спортсменів на дві групи. У нас проходять змагання спочатку зважування, а потім вже змагання. І одна група буде зважуватись в один час, друга група буде зважуватись в інший час. І також перша половина дня, там, з 11 до 1 години буде змагатися одна група спортсменів, а з 1 години там, приблизно до 15 години буде змагатися інша група. Крім того, всі будуть виконуватися протиепідеміологічні заходи. Це скринінг на вході буде кожного спортсмена. Далі всі тренери, судді будуть в масках або в респіраторах. Ну і присутні також дезінфікуючі засоби. Також буде відповідати вимогам соціальної дистанції, і ми розрахували так, що наша зала, вона одночасно може бути присутні приблизно 75-80 людей, а вимога повинна бути не більше 50. Тобто ми розділили всіх на дві групи, і таким чином ми виконаємо цю вимогу теж. А до речі, звичайний глядач, от людина зараз, можливо, нас дивиться, вона зацікавилась, хоче прийти подивитися на змагання. Чи буде така можливість? Чи це зараз буде закритий? Такої можливості не буде. Це буде вже таки закритий, будуть так. Присутні саме спортсмени? Тільки спортсмени і тренери, і судді. Угу. Ну, на жаль, але будемо спостерігати, вболівати за вас на відстані. Скажіть, будь ласка, взагалі от ви їздите на чемпіонати, зустрічаєтеся зі спортсменами як з інших областей, з інших міст, так і з інших країн, як я розумію. Порівнюючи ось цю практику за кордоном або інших міст, що ви можете сказати про розвиток дзюдо в Україні, в нашому місті безпосередньо, в нашій області, і про взагалі рівень підготовки? Підготовки дзюдоїстів саме з Дніпра та Дніпропетровщини? Ну, я можу розпочати, а потім, я думаю, наші спортсмени доповнять. В нашому місті і в Україні на дуже пристойному рівні дзюдо, розвиток дзюдо дуже пристойного рівня. У нас є чемпіони, якщо брати в Україні, є чемпіони світу, є призери Європи з різних вікових груп. Якщо брати нашу область, то ми в масштабах України змагаємося в основному це з Києвом і з Запоріжжям. Тобто практично за останні там, 5-6 років трійка призерів в командних змаганнях оці три області. Деколи ще додається Харків. Тобто рівень дуже пристойний, але я думаю, що є ще куди рости. І я думаю, молоді наші дзюдоїсти скажуть ще щось в цьому сенсі. Ну, звання чемпіонів України підтверджують те, що рівень дійсно високий. Що ви дійсно думаєте з приводу своїх конкурентів, якщо або як це по-спортивному називається? Да, конкуренти. Конкуренти. Все, как говорится, стабильно. Никто не меняется в моей весовой категории. Слежу за каждой своей соперницей. Сейчас во время карантина это почти невозможно было, только, как говорится, не было определенных стартов, сборов почти особо не было, чтобы пробороться с ними, как говорится, почувствовать, какой у них сейчас уровень подготовки. Ну, был сейчас определенный старт уже у нас летом Коблева. Мы ездили, нас вызвали женскую сборную. Ну, было очень мало девочек, было определенное количество, чтобы, как говорится, все было хорошо у нас. Ну, нормально все прошло.
как говорится, все было спокойно, подготовились к стартам. Сейчас уже идет подготовка чемпионата Украины взрослой U23. И уже примерно понимаю, что какие там будут определенные мои соперницы и как кому нужно подойти по физической подготовке. Дополнить чей? Дополнить по поводу развития в Украине. Развитие идет, помогают нам очень в этом. И с каждым годом уровень спортсменов повышается. В моей весовой категории я знаю, как бы, спортсменов, тех, с которыми мне придется бороться на предстоящих соревнованиях. Под каждого спортсмена буду настраиваться, выходить и делать то, что должен. А от коли ви виходите на спаринг, це ваші суперники, а за межами ви спілкуєтесь як друзі, ви підтримуєте якийсь зв'язок саме дружній? Да, в принципі, со всеми спортсменами в нормальних отношеннях. Тобто ви розділяєте спорт і інше там життя окреме? Да. Справа в тому, що дзюдо це взагалі система фізичного виховання. В Японії так і є, система фізичного виховання, яка не тільки виховує там фізичні якості і вміння змагатися, а й загальнолюдські цінності. Це повага до суперника, до ближнього, так, і це гідність, чесність. Тобто це такий дуже гарний вид спорту, який і виховує не тільки фізичні, а й моральні якості. Тобто можна сказати, що це навіть більше не спорт, а ціла психологія. Да, безумовно. Я, до речі, впевнена, що це питання задавали, особливо тобі, Руслано, дуже багато разів, і воно тобі, напевно, не подобається з приводу того, що це ж не жіночий спорт, чому ти взагалі сюди пішла, як ти туди потрапила? От що думаєш з цього приводу? Ну, во-первых, я в этот спорт попала дуже спонтанно. У мене є брат, і він мене привел в этот вид спорту. Я особо не хотела, я была такой девочкой, которая ленивая была, ничего не хотела делать. Сколько тебе было уроков? 10 лет я пришла в дзюдо, и моему брату тоже 10 лет было, мы двойняшки, он знаешь меня на 5 минут, тоже дзюдоист, в тяжелой весовой категории борется. И как бы привел меня к моему первому тренеру Янгаричу Саркисяну, и так все закрутилось, что после первых соревнований я выиграла первое место, и я уже не могла уже отказаться от этого вида спорта. Оно так вдохновило меня, что я только хотела бороться, достигать больших результатов для себя. Но взагалі багато дівчат так займаються цим видом спорту і... Да, очень много девочек занимаются этим видом спорта. Всем очень нравится. У нас есть большой пример, это Даша Белодед, которая чемпионка мира в 17 лет. Это большое достижение для девушки. В такой весовой категории 48 килограмм. Это очень достойно. Що ж, треба знати дійсно таких мешканців нашого міста, нашої області і пишатися ними. У нас зараз є можливість звернутися до молодого покоління дзюдоїстів, які ще не досягли, можливо, таких результатів, не стали майстрами спорту, не стали чемпіонами України. Можливо, ви поділитеся з ними своєю формулою успіху, розкажете, дасте їм таку настанову на майбутнє, як досягти таких же високих результатів. Ну, самое главное – это упорный труд, потому что без труда никаких бы достижений не было в этом виде спорта, потому что труд много чего решает. И твой, как говорится, твоя закалка тоже решает много чего, и сама твой тренер, потому что без тренера ничего бы этого не произошло бы. Тренер, как говорится, в первую очередь твой, как говорится, наставник, твой отец, он должен всегда помогать тебе и настаивать тебя только на хороший результат. Ему за это большое спасибо. Да, я поддержу то, что сказала Руслана. Очень большую роль играет тренер в подготовке спортсмена. Молодому поколению порекомендую определиться с той целью, которую они хотят достичь, и стремиться к ней,
тренироваться упорно, не покладая рук. Тогда все получится. Главное верить в это. Можливо, вам є що додати? Так, я буквально кілька слів давав би на перед тим поставне запитання на рахунок жіночого, дівочого дзюдо, да, серед дівчат. Наша федерація під орудою Михайла Анатолійовича Кошляка, ми розробили спеціальну програму розвитку дзюдо, в тому числі і серед дівчат. Для цього ми, ну, по-перше, багато секцій відкривається в різних спортивних школах і спортивних клубах по всій Україні і області, а також організували жіночий або дівочий турнір, де змагаються дівчата, він називається «Українка». Ми його проводимо кожен рік уже декілька років підряд. І таким чином ми теж більше заохочуємо дівчат для занять дзюдо. А що стосується формули успіху, то безумовно дуже велика роль належить першому тренеру. Він повинен бути як батько, він повинен бути добрим педагогом. І основне, мабуть, це любити дітей, любити свою професію. І діти, вони ж дуже це відчувають і віддячують тим же. І я думаю, що від першого тренера дуже багато залежить і подальша доля спортсмена. Куди, от знову ж таки, якщо нас зараз дивляться глядачі, батьки, можливо, дітей або діти, які сказали, все, хочу займатися дзюдо, куди їм звертатися, куди віддавати і зі скільки років можна починати займатися цим видом спорту? Дітей набираємо ми з 6 років. У нас дуже розгалужена сітка шкіл, спортивних клубів. Якщо говорити про Дніпро, то у нас і на лівому березі Здюшор номер 6. Також є на правому березі на Монастирському острові, є на 12-му кварталі секції. А краще у нас є сайт Федерації дзюдо Дніпровської області fdd.org.ua, і там весь розклад всіх секцій, які є в місті Дніпропетровську. Якщо казати про нашу область, то у нас є секції дзюдо в Кривому Розі, Кам'янському, Синельниковому, Нікополі, ну, Жовтих Водах, забув, як зараз називається, і в Новомосковську. Тобто в великих містах практично всіх в нашій області. Ну, бажаю дійсно нашим глядачам успіху. Якщо вони зацікавилися, то скоріше приходьте на сайт і дізнавайтеся всю необхідну інформацію. І от, до речі, у мене виникло таке запитання. Ми спілкуємось з вами, ви постійно говорите про те, що тренування, треба тренуватися. Скільки ви витрачаєте часу на дзюдо? Скільки у вас в тиждень там або в день? І як часто ви тренуєтесь? Цілий день. Ну, утром і вечором. Почти весь день у нас заповнен тренировками. Ну, це кожного дня чи якісь? Так, кожного дня, тільки кроме воскресіння. 6 днів на тиждень у вас тренування. В суботу одна тренировка, а так, ну, на карантині, поки зараз карантин був, то зараз по одній тренировці тренуємося утром. А так, в звичайне время тренувались 2 рази в день. В суботу одна тренировка, воскресіння отдых. Що ж, це дійсно дивує такого от пересічного людину, мене особисто, яка не цікавилася раніше дзюдо. Я бажаю вам успіхів на вашому змаганні, бажаю здобути нові медалі, нові регалії, бажаю успіхів у майбутньому, я впевнена, у вас великі плани, і досягайте. Ми теж бажаємо успіхів з нашими глядачами, впевнена, нашим спортсменам. З вами був телеканал «Відкритий», Анна Кравчук. У нас сьогодні у студії були Григорій Король, директор Федерації дзюдо Дніпропетровської області, Руслана Булавіна, майстерка спорту з дзюдо, чемпіонка України, та Данило Хлопецький, майстер спорту, чемпіон України із дзюдо. Я вам бажаю гарного дня, не перемикайте.